Вони писали листи дідові Морозові, і їхні бажання здійснилися. Цими вихідними на Різдвяному кураж-базарі вітали малят, які з різних життєвих обставин могли залишитися без новорічного подарунка. Це дітки або з непевних сімей, або ті, хто вже не має турботи рідних. На сайті Української біржі благодійності на подарунки для таких малят зібрали понад 200 тисяч гривень. Ляльки, ролики, роботи, м'які іграшки – замовлень Дід Мороз мав багато. Та найзворушливіше побажання від 9-річної Даринки, яка попрохала здорового сердечка. Як утілювали мрії дітей – Наталя Кікоть детальніше. Футбол гуляють. 10-річна Катруся робить для нас невеличку екскурсію. На Різдвяний кураж-базар вона приїхала на годину раніше і вже встигла освоїтися. Як настоящий. Приходять на Новий год і дарять подарунки. Поки інші малята бавляться та галасують, сором'язлива Катруся ховає оченята. Вона – вихованка дитячого реабілітаційного центру. Туди відправляють діток з проблемних сімей або тих, хто в такому маленькому віці вже встиг пережити трагедію. Це дітки, які потрапили до нас з різних таких сімей, у яких важкі умови проживання. Для таких, як Катя, тут сьогодні влаштували новорічне свято з фокусами, гойдалками та майстер-класами. У нас такого кількості людей в такий час не було ще ніколи. Дуже багато різних майстер-класів, і ця зона дійсно такий рай для дітей. Ми називаємо між собою Діснейлендом. Поки діти бавляться, на столах починають з'являтися святкові пакунки. Що будуть ще й подарунки, Катруся не очікувала. Дівчинка помітно жвавіша і біжить до нас хвалитися омріяною лялькою. До цього небагатослівна Катруся кардинально змінюється. Потім, коли буде цей хвост на неї одягти, а потім нажати на неї, і вона буде світитися. Ось сюди, от кнопочку. Куди натискати, Катя знає, бо ж сама цю ляльку замовляла дідові Морозові. Написала йому листа. Разом з нею таких листів із побажаннями написали ще 150 діток. А Українська біржа благодійності допомогла тим бажанням здійснитися. Для того, щоб сповнити мечти 152 дітей, було зібрано чуть-чуть більше 200 тисяч гривень. Коли діти розпаковували ці подарки, очі горіли, вони прямо пригали від радості. А мені Бебі Бьорн, спінер і ролики. Це мій спінер. Він крутиться, але на світ він міняє світа. У мене конячка, смотри, яка. Серед вдячних дітлахів бракує маленької Даринки Тимошенко. На Новий рік у Діда Мороза 9-річна дівчинка попросила здорове сердечко. У неї вроджена вада, потрібна термінова операція. Дід Мороз її бажання почув. Дід Морозом став кожен, хто підтримав проєкт Української біржі благотворительності і хто, благодаря своїй підтримці, в 1 гривню, 100 гривень, зробив, можливо, це чудо. Сердечні подарунки – це ті подарунки, які робляться від всього серця, і в Новий рік чудеса повинні случатися. На здорове сердечко для дівчинки зібрали 90 тисяч гривень. Вже завтра Даринку прооперують. Клас, я мечтала о ній. А Катруся так і не наважилася розпакувати омріяних іграшок. Каже, шкода, бо дуже гарні і нові. Ніхто з малят тут не викинув ні листівки, ні пакета. Свого Катруся обережно перев'язує стрічкою. Щоб потім опять розкривати. Наталя Гікоть, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.